Найперша потреба – це архітектурна доступність. Все, що ти хочеш, ти маєш туди якось добратись. І це довший час була така перепона, яка унеможливлювала отримання будь-яких послуг. Зараз цим значно краще. Сильно змінилася інфраструктура транспортна. Умовно був один трамвайний маршрут, який дозволяв пересуватися на кріслі колісному. Зараз їх значно більше. Багато автобусних і тролейбусних маршрутів подавалося. І головніше теж змінилося відношення людей. Чим більше в соціумі люди бачать людей з інвалідністю, тим краще соціум адаптовується до ветеранів, а ветерани до соціуму. Скільки маломобільних груп населення проживає в місті Львові? 280 тисяч. Це є практично 28% від загальної кількості людей, які проживають у місті. Ми у Львові. Львів є досить далеко від лінії фронту, ближче до кордону з Польщею. Але час від часу сюди також долітають російські ракети і шахеди. І безпека тут є досить умовною, але достатньою для того, щоб сюди направляли, перенаправляли і внутрішньо переміщених осіб, і поранених військових, військовослужбовців, захисників. В свій час Львів став прям таким хабом реабілітаційним, абілітаційним, лікувальним. Це відкидає нові виклики саме для інфраструктури Львова, для безбар'єрності Львова. Звати мене Сергій Тітаренко. Перш за все, я є ветераном російсько-української війни. Я є кадровий військовий, літав на вертольотах типу Мі-24. Після поранення в 2014 році пересуваюся на кріслі колісному. Відповідно, я є особа з інвалідністю внаслідок поранення. І на даний момент є вже клінічним психологом, керівником абілітаційного процесу в першому в Україні абілітаційному центрі. Ми всі знаємо реабілітацію, реабілітейшн, тобто відновлення навичок, відновлення втрачених можливостей. Але не всі можливості можна відновити. Потрібно навчитися жити з цією інвалідністю щодня, вести свій побут, максимально насичене життя вести. Хтось хоче повернутися за кермо, хтось хоче банально навчитися приготувати їжу там на одній нозі. Але основне – це навчитись бути самозарадним. Шліфована бруківка – це тема. Вона і історичність зберігає, і дозволяє рухатись на кріслі колісному. В місті Львові доступність – це є один з пріоритетних напрямків. Тому що доступним місто Львів має бути для всіх мешканців. Що необхідно враховувати, коли облаштовується доступність в тому чи іншому об'єкті. І, власне, керівник підприємства заповнює оцей чек-лист. Як облаштована вбиральня, як облаштовано фоє, чи є облаштований правильно пандус, підйомник, сходова клітка, чи є ліфт також, і ширина дверей в ліфті, чи є нормативна. Це все треба знати. Місто Львів має дуже багато об'єктів, які входять в спадщину ЮНЕСКО. Це є пам'ятки архітектури. І питання в тому, що є кафе, є наші навіть заклади комунальні, які розміщені в пам'ятках архітектури, в будинках, які є пам'ятками архітектури. І необхідно облаштувати доступність.
Ми знаємо, що створюється цей район. Він має бути абсолютно доступний для всіх нозологій, людей з інвалідністю, там внаслідок поранення і не тільки. Цей район створюється навколо величезного лікувально-реабілітаційного комплексу. І, як на мене, це правильно, бо це ті перші кроки, які людина на кислі колісному чи після протезування робить в світ, ходить з лікувально-реабілітаційної установи, але це виглядає так, що створюється якийсь такий відокремлена територія для того, щоб що? Що чергова соціалізація – це окей. Але колись прийде той час, коли ця поранений ветеран, ветеранка повернеться додому. Дома таких умов немає. Тому центр з абілітації в звичайному ЖК, в звичайному районі Львова є вся необхідна інфраструктура, якою користуємося ми щодня. Та направду за 1,5 року нашої роботи відбулося, для нашого маленького центру, колосальна кількість змін саме в тому районі, де ми перебуваємо. Створилися безбар'єрні туристичні маршрути. Водії муніципального транспорту, вони навіть консультуються з нами. Малий і середній бізнес, який знаходиться навколо, також поліпшує свою доступність. Щодо вимірювання забезпечення цієї доступності, як на твою думку, як це мало би виглядати? І чи складно це робити, чи не складно? У нас так дуже часто здається, що так треба запросити користувача. Якщо людина зможе до нас зайти, скористуватися з простором, значить ми задачу виконали. І таке дуже часто буває. Зокрема, коли я приходжу зі своїми колегами на обстеження, мені кажуть: Ніна, у нас була людина в кріслі колісному, вона все змогла, зайшла. Ми не розуміємо, чому ви тут фіксуєте порушення. Але дуже важливий момент, що якщо була одна людина, це не означає, що якщо цій людині було зручно, то за замовченням зручно всім людям, які користуються кріслом колісним. Тому що може бути різний вид травми. Це перше. Друге, не тільки користувачам крісел колісних потрібна доступність, що дуже важливо, тому що інвалідність може бути сенсорною, людина може втратити зір, або мати порушення зору, може мати порушення слуху, або повну втрату слуху. Саме тому потрібно звертатись до профільних фахівців, які знають всі норми, всі стандарти, всі принципи універсального дизайну і знають про те, що простір має бути для всіх представників та представниць маломобільних груп населення. Для ефективного втілення стратегії безбар'єрності в місті Львові дуже важливо, щоб в цьому процесі брали участь різні верстви населення. І саме за такої ініціативи був створений муніципальний центр міської мобільності, який ми сьогодні з вами відвідаємо, і поспілкуємося з його засновницею, керівницею Ляною Мицько. Чому б зараз нам не зробити більший акцент на роботу з доступністю у різних її проявах? Коли ми говоримо про цей простір, ми говоримо про місце, яке доступне для. Доступне для чого? Доступне для дискусій, для діалогу, для перетворень міста. Тут збираються активісти, які хочуть створити нові велодоріжки, збираються люди, які хочуть продемонструвати якісь свої наукові знання в цій сфері. Це місце саме по собі мало би бути символом такої доступності. Як на мене, зміни є, змін багато, ще недостатньо, але це дуже хороший показник, і ми разом, як громадськість, так і ветерани зі своєї сторони, маломобільні люди, рухаємо цей прогрес вперед. Гордість у мене викликає зміна, напевно, не стільки матеріальна, архітектурна, скільки зміна в ставленні людей. І те, що таких, як я, людей, які готові про це говорити, готові комунікувати і допомагати, стає все більше і більше.